Після ракетного удару по Вінниці російський агітпром продовжує зловтішатись на кістках загиблих. Загинуло десятки мирних мешканців, серед яких і діти. Десятки людей пропали безвісти, десятки в лікарнях в важкому стані. Одразу ж після вибухів пропагандисти Кремля заявили про знищення групи націоналістів у будинку офіцерів. Згодом була заява про знищений там склад боєприпасів. Вже сьогодні Міноборони країни-окупанта заявляє про знищення керівного складу повітряних сил. Чого ж варті заяви агресора, ми бачимо у їхній статистиці, де вони говорять про втрати українського війська. Вони вже знищили як мінімум 3 українські армії. Ракети «Калібр», які влучили по площі Перемоги у Вінниці, призвели до серйозних руйнувань інфраструктури. Зокрема, постраждав і будинок офіцерів, що де-юре належав повітряним силам, а де-факто був культурним закладом усього міста, де проводились найбільші концерти українських зірок, де працювали десятки дитячих гуртків, спілок та громадських організацій. Тут були студії звукозапису, кафе та відділення «Приватбанку». Саме в день підступного ракетного удару будинку офіцерів мала виступати українська співачка Роксолана. Постраждали 2 члени її команди, один загинув, за життя іншого борються лікарі. Може, ракетний удар планувався по концертній залі, яка вміщує близько 1000 глядачів. Вінниця – не перше місто в Україні, по центру якого нелюди луплять руйнівними ракетами, пояснюючи це звірство ліквідацією міфічних неонацистів та іншими байками. Тому в черговий раз закликаємо усіх громадян дотримуватись правил безпеки і при надходженні сигналу повітряної тривоги негайно йти в укриття. Слава Україні! Разом до перемоги!